Добрий день, мені потрібен... Вибачте, але цей препарат тільки за рецептом. Не проблема. В мене є рецепт. Вибачте, але тут немає підпису лікаря. Не проблема. Зараз лікар підпише. Я вибачаюся, але у вас не вистачає початків від клініки. Не проблема. Зараз зробимо. Я перепрошую, але назва препарату має бути на латині. Не проблема. В мене є перекладач. Амоксіклаві. Дякую. Ось. Мені дуже шкода, але останню пачку забрав покупець перед вами.